На очі одне, поза очі робить інше. Генпрокуратура щороку до річниці трагедії на Майдані звітує, як вона працює. Усі беркутівці в Росії. Затримано кілька рядових силовиків. І щороку ГПУ заспокоює, винні будуть покарані за розстріл на Майдані. І от маємо день реваншу. По-іншому і не скажеш. Народного героя України, екс-бійця полку «Дніпро-1» та людину, що захищала євромайданців від катів-беркутівців у найчорніший день протестів 20 лютого 2014 року Івана Бубенчика затримали силовики. Увага! За підозрою у вбивстві беркутівців на тому таки Майдані. Наступний крок, вочевидь, затримуватимуть усіх, хто стояв за європейські цінності і відбивався камінням від беркутівців, що розстрілювали з автоматів мітингувальників. Маємо пряме вимкнення із суду, там обирають запобіжний захід для товця. Вітаю, Женя. Скажи, будь ласка, чому зараз і чому саме Івана Бубенчика? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Чому зараз? Це дуже складне питання. Прокуратура сказала, що саме зараз, через 4 роки, вона вже має достатньо доказів. Насправді, події розвиваються дуже швидко, тому що затримала Івана Бубенчика сьогодні о 5 ранку на кордоні з Польщею. Вручили підозру, він її не прийняв. І ось буквально примусово зараз відправили до Печерського районного суду столиці. Йому кримінують замовне вбивство, 2 вбивства та 1 замах на вбивство. Це 2, як вони встановили військовослужбовці, та 1 працівник Беркуту. Про те, що Іван Бубенчик опосередковано причетний до цього, він зізнавався не раз у документальній стрічці і у ряду інтерв'ю, але він це пояснював саме захистом Майдану і казав про те, що представники правоохоронних органів, вони відрізняються від оборотнів в погонах. Прошу пряму мову. Для того, щоб створити ефект сарафанового радіо, треба було вбити обов'язково 2, 3, 5 командирів. Я прийняв для себе рішення тільки 2. Зараз Іван Бубенчик від своїх слов не відкрещується. Каже, наполягає, що це був захист Майдану. І ще раз повторюю, що правоохоронці відрізняються від оборотнів у погонах. Пряма мова. Треба було Майдан спасати, і прийшлося мені приміняти крайні міри. І тепер ті крайні міри мені хочуть інкримінувати як якийсь злочин. Правоохоронці від перевертнів в погонах дуже сильно відрізняються. Якщо подивитися фільм, то та, я фактично заявляю, як треба себе захищати, а не опускати руки там. Івана Бубенчику інкримінують вбивство, і воно не підпадає саме під амністію, бо інкримінують вбивство свідоме. Тож запобіжний захід, який вимагатиме прокуратура, це тримання під вартою. Слідством зібрано на даний час достатньо доказів було для того, щоб повідомити про обґрунтовану підозру. Зараз безнаказано продовжують збивати людей і тримати. Ось адвокати, вони навіть не мають матеріалів справи, тому що до цього часу, до сьогоднішнього ранку, всі ці роки Іван Бубенчик проходив у справі лише як свідок. І допитувало його як свідка про те, що він підозрюваний в вбивстві. Вони дізналися буквально кілька годин тому і навіть не встигли вившити матеріали справи. Прошу пряму мову. Доставлений сюди, як відповім до хвилин, як свідок. І тут йому дали підозру. Ну і зараз, аби вивчити всі документи, суд оголосив 3-годинну перерву. Студія. Дякую, колего. Євгенія Цвітанська. З останньої інформації щодо затримання народного героя України Івана Бубенчика, екс-бійця полку «Дніпро-1», прокурора обвинувачують у зазіханні на життя беркутівців на Майдані тоді, коли ті ж беркутівці стабільною зброєю розстрілювали беззахисних людей.